я дивні снила, часом пам'ятаю. Я пам'ятаю, як ми йшли з Китаю провулками кривими сад гори. У Чернівцях чекав на мене тато, було повітря променем розтято, у груди нам періщили вітри. Китай мовчазно дивиться у спину, і не дійти до тата й до жасмину, що світиться у глеку. Я кричу, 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 і все-таки вертаю до темного, безмежного Китаю. Кричу і вертаю, плачу і кричу.